У Тернополі вперше на оновленій трасі картодрому відбулися всеукраїнські змагання на Кубок України з картингу серед учнівської молоді. Участь у перегонах брали більше 100 спортсменів з усієї України. Федерація картингу в Тернопільській області, яку заснували минулого року, прийняла перші всеукраїнські змагання. Майже 250 тисяч гривень витратили на новий картодром, підготувавши трасу на 80%. Ми прийняли рішення саме з керівництва Тернополя, що стараються федерації, щоб всі згуртувати докупи і разом цей картинг розвивати, виступати на змаганнях, допомагати дітям. Трасу зробили, не доробили до кінця, і силами федерації, допомогою небайдужих людей, звичайно, коштами інвесторів ми добудували і зробили її на даний момент безпечно на 80%. Звичайно, що очікуємо від влади якоїсь допомоги, щоб доробити її на всі 100%. На жаль, ми робили це все руками дітей, своїми руками і власними коштами. То, що пробували до міської влади достукати ще швидше. Вони ж зреагували вже в останні дні. Нам чуть допомогли, але якби вони напали ще раніше, вона це було ще набагато ефективнішою, швидшою і кращою. Цьогоріч Тернопіль побив рекорд України за кількістю учасників. До участі в змаганнях з'явились 122 спортсмени з усієї України. Більшість становлять школярі віком від 16 до 18 років. Цього року ми побили, напевно, рекорд своєї України – 122 учасника. Я був в Полтаві минулого тижня, возив дітей, то там було 50 учасників. І в Києві збирає 50-40 учасників. Ви бачите, учнівська молодь. Простий Тернопіль зібрав 122 учасника. Тобто спорт в західній Україні був і він буде, надіюсь, з підтримкою людей і спортсменів. За рахунок благодійних внесків учасників організатори створили належні умови для перебування команд та підібрали склад суддів. Сума внеску кожного із учасників різна. Максимальна становить до 200 гривень в залежності від вікової категорії. За організацію окремо і дуже велике дякую організатору Колі Чорному і всім тим його помічникам, які тут вклали дуже багато сил, поту, крові і так далі. Тобто, бо я проводив і в себе, наша команда проводила в себе в Луцьку змагання, я знаю, що це таке, як провести змагання, а провести – це одне, а довести до того – лад навести – це дуже багата і кропітка робота. Проблем немає, привикаємо до траси нової, гарної, чистої. Я думаю, ми впораємося зі всім, підкоригуємо те, що поможемо і так далі. Всеукраїнські змагання у Тернополі тривали до 3 липня.